Церква готується до Великодніх свят. Добігає кінця найдовший пасхальний піст. Священики перебувають в постійній молитві. Парафіяни прикрашають храми до особливого дня. Печуть просвори – спеціальним чином спечений хліб, який використовується для здійснення таїнства під час служби Божої. Єпископ Сумський Охтирський владика Мефодій радить мирянам до Великодня сповідатись і причаститись. Якщо якісь парафіяни не мають змоги прийти, то по стану здоров'я, то вони можуть запросити до себе додому священнослужителя. В міру можливості священники відвідують своїх парафіян. Це дуже важливим є для кожної людини. Чому? Бо хто буде вживати тіло моє, хто буде вживати кров мою, той буде з'єднаний з Господом. Хто буде приймати, тобто, дари. Владика Мефодій говорить, і цього року матимемо велике свято у час великих випробувань для країни. Тому наполягає дотримуватися порядку, який для області встановили військові. Діє час комендантської години. Це не просто так держава назначає. Це вимушений крок для того, щоб зберегти життя, найбільшу Божу цінність, яку має людина – здоров'я, своє життя. Тому церква, відповідно до рішення Священного Синоду, Сумського єпархіального управління, прийняла рішення, щоб проводити богослужіння в межах, які не зачіпляють час комендантської години. Тому я звертаюся до вас, дорогі браті і сестри, поставитися з розумінням про зміни у розкладі богослужінь і не дозволяти собі порушувати цей порядок. Церква ж сформувала розклад богослужінь, аби люди не порушували комендантську годину і не наражали себе на небезпеку. В суботу на богослужіння, на божественну літургію, яка розпочнеться зранку, о 9-й годині. По закінченню божественної літургії буде освячення пасок по чину православному, і до вечора, до комендантської години. Ранком о 5-й годині почнеться знову богослужіння пасхальне, і також до того часу, поки ви будете приходити до храмів з діточками, будуть освячувати пасочки. По будь-яких питаннях можна звертатися до єпархії або Свято-Воскресенського собору в Сумах, особисто або за телефонами, і обов'язково відвідувати службу Божу, і не лише на Великдень.